Всім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу ще один китайський дозиметр. Ось так він приїздить. Ось такі коробочці. Зараз детально покажу вам розпаковку повністю, всю комплектацію і тест на радіоактивний предмет, який досить потужно фонить. Ось в такому пакеті целофановому, трошки, до речі, негарний такий весь. Пом'яти, мені щось не сподобалося. Ну, це вже таке, дрібниці. Далі. Захисний пластиковий ось такий контейнер. І далі дивіться, що нам приходить. Сам дозиметр. Радіометр ось такий. Далі кабель. До речі, Type-C. Кабель Type-C. Так, на коробці у нас ні, це в іншому дозиметрі було таке, що на коробці написано microUSB, а кабель реально Type-C приїхав. В цьому ніби все окей. Далі викрутка. Викрутка в комплекті для чого? Щоб болтик ось сюди закручувати в батарейний відсік. Тому що він не тримається, ну він тримається, але погано, він легко випаде, тут защелкує тільки знизу, а зверху, в принципі, нічого не тримає. Тому його обов'язково потрібно закручувати, це дуже незручно, дуже довго, погане рішення, я в шоці, що так зробили. Ну є в комплекті викрутка, як її з собою носити, я не знаю, примотати скотчем ось так до дозиметра. Тому що це незручно, її точно ніхто з собою носити не буде, це просто жесть якась. Ну, як є, показую все. Так, папірчики є. Ось такий папірець, який ні про що не говорить. Ну, я вам покажу комплектацію повну, як від виробника приїздить. Ось такий папірець, не заповнений також, ні про що. Можна викинути. Третя, це вже книжечка-інструкція. Незручна, не як книга, а як газета в совку розкладається, незручно, погано, незрозуміло де, а ні, хоча б пронумерували, 1, 2, 3, 4, ну добре, покажу в кінці відео вам кожну сторінку цієї інструкції, коробочку давайте, коробка ось така, дешева, тоненька, мені не сподобалося, але ну, вам покажу. От. Надписи тільки є ось тут. От вони. Все. Коробку показав. Кабель Type-C. Є викрутка. Сама звичайна, сама дешева, маленька. І переходимо до приладу. От він. Він менший за інші китайські дозиметри. Ну, не за всі. Є ще менший в рази. Ну, за більшість менший. Але це гірше. Це недолік, тому що детектор всередині малесенький. Ось такий. Трубка, лампочка. Дуже маленька. Лічильник Гейгера. І повільно. Тому це мінус. Розміром ну, не дуже він такий вже й компактний, ну, трошечки менше. Тут USB Type-C зовсім не захищений, не закривається гумкою, дощ піде, все. Тут геометричний центр лічильника, показали, де він, хоча б це плюс їм. Тут отвір на динамік, але його там може не бути, так як часто буває в китайців, все робиться для краси. Так, давайте покажу поближче, от надписи. Ось так він виглядає. Чорно-білий дисплей. Скільки попрацює на одному комплекті батарейок, не знаю. Будемо тестувати. Як батарейки міняються? Потрібно відкрутити ось цей болтик. Добре, що він хоч вкручується не в пластик, а додумались в металеву гайку латунну. Це молодці. Знімається ось така кришка знизу. Пластикові застібки, дуже тоненька, 1 мм, гнеться.
Тут в комплекті вже йдуть батарейки від виробника, прям зразу з батарейками. Це добре. Три штуки по 3А, міні-пальчики. Є щось така кліпса, але її легко відламати, вона пластикова і гнеться, на болтику тримається. Я б її взагалі відчепив, бо вона заважати буде, а надіятися, що вона не обірветься, я б не став. Тому я її, якби ходив, відкрутив. Це дуже ненадійно, дуже тоненька, 1,5-2 мм пластик. Відчуваю крихкий, точно обломиться. Не можна об нього чіпляти, краще відкрутити її. Пізніше це зроблю. Так. Чорно-білий дисплей і є світлодіод. Ось тут блималка. 5 кнопок. Ну, вмикаємо. От нижня ок. От. Вимкнувся. Чорно-білий дисплей. Підсвітки, по-моєму, тут немає. Вроді є клацання, щелчки. Є, чути, але такі тихі, що майже я їх не чую. Ось таке меню. Підсвітки ніби немає. Добре, підносимо джерело потужне, 2,8. Дуже повільно реагує, бо маленька трубка. Де в нас тут? Ось тут. Тут ми піднесемо. Ну, давай вже вимикай сигналізацію, чи що. О, вимкнув. Так, світлодіод, напевно, зараз вимкнений на налаштуваннях. Ну, звук ось такий. Клацання щелчків майже не чути. Сигналізацію трошки чути. От, я давно вже забрав джерело, і отак спадає повільно. Ну, натиснемо якусь кнопку, все вимкнули. Давайте зайдемо. Подивимось, де там можна увімкнути світлодіод. Немає. Оце графік. Щось не бачу, де тут той світлодіод вмикається. Пізніше буде розбиратися. А о, так. Угу. Добре. А, є підсвітка. От вона вмикалась ось тут. Підсвітка є. Нормальна, яскрава, до речі. Далі світлодіод. Отут звук налаштовується. Добре, увімкнутий. А світлодіод. Так. Оцей пункт курве. Це графік. Так. Мова. Тільки англійська і китайська. Так.
Щось в відсотках налаштовується, не знаю поки що. Це 900 тут можна поставити. Так, світлодіод реально він не блимає. Може він блимає тільки коли сигналка спрацьовує, зараз перевіримо. Ні, не блимає, значить в налаштуванні десь треба увімкнути його. Так, от налаштування. Порогу 50 поставимо налаштування дози. Зброс дози. Да, не дуже зручно кнопку мене тут, а окей, взагалі справа, а не по центрі чи ще десь. Ну, звикається з часом, думаю. Угу. Так, це у нас підсвітка, звук. Ну, таке, можна потім інструкції почитати. Як той світлодіод? Там одне налаштування було, тільки залишалось. От воно в відсотках. Може 900 поставити. От, зберігаємо. Все, зберегли. Ми перевіримо. Я всі подіватно. Не світиться. Ну, добре. Пізніше розберемось. Ну, все, вам показав його. Вимикається, затиснувши ось так. Ну, все, бачили. Так, інструкцію. Пробіжусь бігом, покажу. От перша сторінка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. 10, 12, 13, ну все, всі показав. Ну все, всім показав.